Минулого року у Покровському центрі психосоціальної реабілітації започаткували фестиваль обміну інноваціями у психотерапії. І напередодні у Покровську відбувся другий такий захід. Причому цікавість він викликав не тільки у вузькопрофільних фахівців, а й у багатьох суміжних. Сьогодні ми запросили спеціалістів мобільних бригад, кризових служб, телефонів довіри з різних міжнародних організацій. Польська гуманітарна акція, чешська гуманітарна акція, Save the Children, лікарі без кордонів, різні МЧС. У нас сьогодні кризові служби різні. Поділитись напрацьованим досвідом та навчитись чомусь новому приїхали близько сотні учасників з Донецької та Луганської областей, Дніпра, Харкова, Києва та Львова. Були і закордонні гості. Дуже цікаво, як іде дискусія. Я рад присутствувати тут. Я думаю, що Іса об мене, мненнями експертів, це буде рішаючий шаг к улучшенню услуг для простих людей, яким срочно треба допомога. Учасники заходу обговорили проблеми, з якими стикаються в роботі. До речі, наразі в Україні роблять перші кроки в напрямку реформування цієї галузі. І про це більш детально присутнім розповіла людина, яка має до цього процесу безпосереднє відношення та бере активну участь у розробці цієї стратегії Сергій Богданов. Якщо ми робимо реформу таким чином, що людина може звертатись в першу чергу до сімейного лікаря або до таких центрів спільнотних, куди їй зручніше просто звернутися, не до психіатра, а до зручніше, так? То відповідно цей порядок повинен бути якось унормований, та що людина і уряд знає, що які функції на кожному рівні будуть виконуватись. До речі, допомагають українцям розробити механізм реформи психіатричної медицини американці. Зокрема, клінічні дослідники з університету Джона Хопкінса. І вони також взяли участь у фестивалі «Психологічна Донеччина». Я дуже радий, що маю можливість долучитися до цієї конференції, яка присвячена психіатричному здоров'ю. У мене дуже багато спільного із учасниками заходу, бо ми разом намагаємося зробити послуги з психічного здоров'я доступними. Я працюю з досвідченими психологами в Україні. Клінічна команда з університету Джона Хопкінса проводить навчання для українських психологів, і ми активно працюємо над вдосконаленням медицини в вашій країні саме цього напрямку. Офіційна частина тривала менше години, а ось обмін досвідом відбувався на різноманітних воркшопах. І теми, які вони охоплювали, були досить різноманітними, а головне – актуальними. Воркшопи будуть присвячені кризі, травмі і допомозі людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ми будемо, Києво-Могилянська академія, представляти досвід програми СЕТА, яка започаткувалась в нашій Україні і має такий гарний досвід, да, і доказову базу. Будемо показувати роботу з сімейними парами, сімейними традиціями, будемо показувати роботу з дітьми, будемо показувати арт-терапевтичні техніки. І організатори, і учасники залишилися задоволені спілкуванням та обміном досвідом. І сподіваються, що і третій фестиваль збере не менше однодумців і, звісно ж, іноземних колег.